Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами жовтневий синоптикець з прогнозом погоди на четвер, 22 жовтня. Ультрафіолетовий індекс помірний від 0 до 3, а от геомагнітна ситуація тривожна. Показник 4 – це вже за крок від магнітної бурі. Світловий день тане на очах. Четвер триває 10 годин 27 хвилин. О 17:37 сонце вже піде відпочивати. Температура повітря у Дніпрі від 8 до 16 градусів тепла, мінлива хмарність, без опадів. Надвисокий атмосферний тиск тримається до п'ятниці, доведеться потерпіти. Південно-західний вітер спокійний та лагідний. Ніко Полімарганець, ваша погода вирішила згадати, що ви на півдні і на 22 жовтня прописала вам більше сонця і тепла. Від 10 до 17 градусів вище нуля. І якщо у всіх буде хмарно з проясненнями, то у вас навпаки – ясно і з хмарністю. Опадів на погодній мапі не бачу, атмосферний тиск вище норми. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Ваш пан прогноз рівняється на свого дніпровського брата. Принесе у четвер композицію «Хмари, сонце». Без додатків у вигляді опадів та спокійний південно-західний вітер. Високий атмосферний тиск залишається тут у спадок від попередників. Жовті води і Кривий Ріг. Ваша температура 7-14 вище нуля, але день переважно сонячний. Опадів не передбачаю, вітер надто скромний, щоб заявляти про свої досягнення. І вибачте, що повторюсь, але тиск атмосфери зависокий і тут. 22 жовтня – Всесвітній день шкільних бібліотек, який у 1999 році заснувала організація ЮНЕСКО разом з Міжнародною асоціацією шкільних бібліотек. Виявляється, це доволі впливова організація. У більшості країн цей день відзначають саме в 4-й четвер жовтня, але це не обов'язково. У Великій Британії, зокрема, в перший понеділок жовтня і приурочений до початку шкільних канікул. Коли настає перший день їхнього національного тижня дитячої книги, що включає в себе і Національний день поезії, який уже припадає на четвер. Ладно, не буду плутати вас датами і днями тижня. Скажу коротко. Читайте самі і привчайте до цього дітей. Це корисна навичка, незалежно від того, чим ви займаєтесь у житті. З вами був Синоптикет, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!